останнім роком дуже нелегко подорожувати, тож ми вирішили, якщо ми не їдемо до Європи, Європа їде до нас. Запрошуємо всіх небайдужих до зустрічі із музикою європейською, що буде представлена Австрією, Моцартом, Німеччиною, Вебером та Чехією. Сучасний чеський композитор Ондřej Kukal. Це буде не тільки подорож до Європи, але ще подорож часу, тому що будуть представлені три різні епохи – класична, романтична та сучасна музика. До нас 30 травня місто Львів, будинок органної музики, або 2 червня місто Київ, будинок актора. Будемо раді вас бачити.